спокойнів. Будемо ще. Давайте. На підлозі чи так? А ні, будемо стоячи сьогодні. Стоячи. Помахаємо ногами. Добре. Помахаємо, щоб не боліли. Не видно було. Так. Розминку зробили, я хотіла. Ні. Дай мені. Оце там силка, але будеш розмінку шукати. Добре. Зробили головою. В одну сторону. Зараз веденьку. На голову, на вниз помахали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так. Я вам виключу звук, щоб не стрибало, бо буде стрибати зображення. Так, хорошо. Дальше. Наклони робимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робимо вправо млин. Ліва рука до правої ноги, права до лівої. Поїхали. Раз, ноги широко. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Плечі не рухаються, попом крутимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. І він скоро. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Ножку підняли, поставили. Клінці покрутили. Раз, два, три, чотири, вище стараємося. П'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. І інша нога. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. За коліна себе взяли, трошечки присіли і колінка зробили. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, сім, дев'ять. Десять і в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре? Стаємо на рукочки і опускаємо. Десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Хорошо. Сьогодні на прес справу стоячи. Значить, поїхали. Ручки за голову заклали. І лобтиком достаємо до коліна. Правим до лівого на кусу. Раз. В другу сторону. Два. Три. Чотири. П'ять. 50, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Вдихнули. Ножки спустили. Добре. Витягуємо руки вперед. І однією ногою, якоюсь правою або лівою, з якої хочете. Давайте почнемо з лівої. Лівою ногою достаємо до рук 25 разів. Потім буде права. Зараз однією. Раз. Два. Назад відставляємо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. 25. Закінчили. Друга нога. Друга нога. Ручки перед собою поставили. 25 разів. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ножки спустили, віддихалися, хто хоче пити, попийте. Так, добре. Будемо вбирати наші бочки. Руки за голову знову. І тепер достаємо правим коліном до правого ліктя. Ось так на бік нахиляємося, так? Бік ногу піднімаємо. Починаємо з правої ноги 25 разів. Раз. Два. Голову теж нахиляємо з ліктями. Три. Чотири. Голову з ліктями нахиляємо, щоб достати до коліна. Сім. Вісім. Дев'ять. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Закінчили, ножки спустили. Знову ручки за голову. І інша нога піднімається у нас. Нахиляємо і голову також, дівчата, щоб ліктем достати до коліна. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. 24, 25. Спустили ноги, відпустили трохи. Так, зараз у нас або стрибочки, хто може стрибати, або ходьба з високим підніманням колін, тільки ходьба інтенсивна. Руки ставили перед собою,
відповідно ми хлопаємо по руках. Ви зрозуміли, так? Надя, все це ясно? Ручки поставили перед собою ось так, і колінами по руках хлопаємо. Коліна до рук. Якщо можете стрибати, стрибаєте. Якщо не можете, ходьба. Засікаємо такий інтенсивчик. 30 секунд стрибаємо. 30 секунд. Поїхали. Або швидко йдемо. 10 пройшло. 20. Стоп. Закінчили. Ножки спустили. Візьміть собі стільчик якийсь, або хтось спертися. Поставте спинкою до себе. Сілець. Взяли, щоб спертися. У мене стільчик, візьміть собі хтось спертися. Спираємося в сілець. І робимо махи ногою назад. Ось так. Раз. Представляємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Міняємо ногу. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Закінчили. Так. І залишилась у нас ще планочка. Віддихайтесь, купуйте водички. Зараз стаємо в планку. Так. Будильник я настроїла вже. Всі готові в паузу стати? Ага, я вас погано бачу. Так. Діду взагалі не бачу. Пані бачу, мати бачу. Ну що, встаємо? Поїхали? Десять секунд. Двадцять. Тридцять. Сорок. П'ятдесят.
Галина. Галина 10. Галина 20. Галина 30. Галина 40. Галина 50. Дві хвилини. Таня, здавайся. Дві десять. Дві двадцять. Дві тридцять. Дві сорок. Дві п'ятнадцять. Надя, стоїть. Я вже. Три хвилини. Таня, що ви? Я дві хвилини сьогодні. Ой. Чай випила вранці тут. Хто до нас прийшов? Ну, не бачите. Ой. Ой. У нас Надежда прийшла. Но, а, красотуля наша. Велика молодчина. Надюшка, привет. Что, снидаете сейчас? Надю важно, вы снидаете. Надюша, давай сегодня рекорд. Но. Давай. Но. Ну, трое, четверо.